Мої вітання. В ефірі програма «Шах і мат». І сьогодні в гостях Олена Доненко. Олена – юрист, практикуючий адвокат. І за останні декілька місяців вона провела декілька успішних судових процесів, де захищали інтереси громадських та благодійних організацій від позовів, які подавали проти цих організацій Головне управління Держпраці в Дніпропетровській області. Про ці процеси і про те, чи може суд і судова влада стати в нагоді громадянам України, мешканцям Дніпра, ми поговоримо з нашим гостем. Олена, доброго вечора. Доброго вечора. За декілька останніх місяців ви були учасниками декількох судових процесів, де захищали, були в якості адвоката, у благодійних і громадських організацій, позови проти яких подав Головне управління Держпраці в нашій Дніпропетровській області. Можете сказати, в чому була суть складова позову і які результати ви досягли? І що могло, якщо б ви не виграли, що б могло статися з цими організаціями? Що було по порядку? Що було за позови і чому вони виникли? Так, насамперед, це були наші позови до Держпраці. Адже якраз у цей період, десь приблизно рік назад, Держпраці перевірила першу благодійну організацію і винесла на той момент рекордний штраф у 8,5 мільйонів гривень. Для благодійної організації, нічого не виробляє? Це був на той момент взагалі рекордний штраф по області, навіть у якась комерційна установа, яка там заробляє банки. Так, це був дуже величезний штраф. Він був рекордний ще раз на той момент. Зараз вже є більше. І тоді звернулася до нас благодійна організація. Це була благодійна організація «Мережа», найбільша пацієнтська організація, яка опікується хворими на туберкульоз і людьми, які живуть з ВІЛ-СНІД. Вони звернулися до нас, тому що, звичайно ж, таких коштів вони не могли сплатити. Крім того, вони були впевнені, що ніякого порушення трудового законодавства вони не допускали. І цей штраф був, на їхню думку, дуже сумнівний. Ми з ними разом випрацювали правову стратегію і пішли з нею до суду, звернулися до суду. Тобто позов подала благодійна організація? Так, да, подала благодійна організація, я як її представник, проти Головного управління Держпраці. Ми просили Дніпропетровський окружний адміністративний суд скасувати постанову про накладення штрафу у 8,5 мільйонів гривень. В судовому засіданні ми довели, що організація не припустила жодного порушення трудового законодавства. І те, що їй вміняла Держпраці, за що хотіла її штрафувати, суд визнав, цю постанову суд визнав незаконною і скасував. Держпраці сказала, ми погодилися чи не погодилися? Держпраці не погодилося, але через день після того, крім того, там була своєрідна стратегія захисту. Постанова у вас чи у Держпраці? Ні, захисту ми виробили цю стратегію. Постанови Держпраці відрізняються тим, що коли виноситься цей штраф, він вже є виконавчим документом, так званим. Тобто Держпраці дає один місяць на добровільне виконання. Якщо організація не виконує, вона звертається вже напряму з цим своїм документом до виконавчої служби. І вже виконавча служба має право вчиняти дії щодо арешту майна, щодо стягнення цього штрафу. Щоб це попередити, ми отримали в суді, попросили так зване забезпечення позову. Що це таке? До моменту розгляду, так як за процедурою розгляд судовий, він займає якийсь певний період часу, там найменше, що в мене траплялось, це був
десь місяць. Що ви попросили? Ми попросили суд забезпечити позов, тобто зупинити дію цієї постанови, заборонити Держпраці передавати на виконання цю постанову. І суд виніс ще до моменту розгляду, це було там за 3 тижні до першого засідання судового, він виніс таке забезпечення. Це є рішення суду, яке заборонило Держпраці передавати на виконання цю постанову і зупинило її дію. Вона ще не була відмінена? Не була ще відмінена, але вона була зупинена до моменту набрання законної сили рішення суду. Потім через там місяць, скажімо, суд виносить рішення на нашу користь. Представник Держпраці є у судовому засіданні, і він знає 100%, що є така заборона на передачу на виконання. І через рішення у нас було в п'ятницю, я пам'ятаю, в понеділок Держпраці звертається до виконавчої служби, передає цю постанову на виконання. Тобто дії Держпраці підпадали під дію вже Кримінального кодексу, є стаття невиконання судового рішення. І також ми звертались до поліції з заявою про вчинення кримінального правопорушення. Тобто процес з мережею у нас був всеоб'ємлючий, скажімо так. Потім ми закрили це виконавче провадження, але вже були накладені арешти на деякі счета мережі. Ну, тобто всупереч закону. Що, можливо, могло статися з організацією? Організація і так, вся ця ситуація для організації мала певні наслідки. Адже організація працює по грантовим угодам. В кожній грантовій угоді є обов'язкова умова, що якщо організація попадає до реєстру боржників, так званого, відкривається виконавче провадження або хтось там позивається до суду, то гранти припиняються. І в ці 2 місяці, поки йшло це розбирательство щодо цього штрафу, організація не отримувала гранти. Вони там переводили. Вони займалися роботою з наркозалежними, ось ця організація. Так, ця організація не тільки з наркозалежними, в неї дуже-дуже важлива місія, я вважаю, у нашій області, де є епідемія туберкульозу, виздана епідемія СНІДу, вона, вся ця діяльність, в чому була ще суть проблеми? В тому, що організація уклала 73 людьми на території області договори, вони носили саме пігулки оцим хворим людям. Держпраця вважала, що це закон, хоча все було насправді. Держпраця вважала, що це трудові договори, що вони працювали в них в штаті, щось там виконували. Але це були медики в більшості свої, які там мали основну роботу. І це просто вони надавали такі послуги. І ця діяльність організації, вона підтримувала, це був саме туберкульозний проєкт, вони підтримували людей, які вже пройшли лікування у стаціонарі, але мусили продовжувати своє лікування, це такий протокол. І ці люди, які надавали послуги, вони возили їм ці пігулки та слідкували, адже це категорії були, ну, скажімо так, і наркозалежні. І цього разу, стосовно Держпраці, суд прийняв справедливе рішення. Наступного разу також Держпраці судилися з такою ж громадською організацією. З мережею ми пройшли, Держпраці потім подало апеляцію. І що цікаво, на момент подачі нашого позову, тоді були трохи інші ставки судового збору, аніж зараз. І судовий збір, який мала сплатити мережа, складав 120 тисяч гривень. Тільки за те, що вони звертаються до суду першої інстанції. Якщо вони не виграли, якщо вони виграють, то сплачують. Ні, ми попросили суд, щоб він надав нам розстрочення. Є таке передбачене кодексом процедура. Суд надав нам таке розстрочення, тому що мережа не могла навіть звернутися до суду. Ну, не було в них 120 тисяч. У них всі їх грошові потоки чітко розподілені, тому що вони за грантами. Немає вільних грошей. Немає вільних грошей. Вони не заробляють гроші. В результаті вони сплатили чи не сплатили це гроші? Вони не сплачували, тому що суд виніс рішення на нашу користь і присудив сплатити цей судовий збір Держпраці. Держпраці, подаючи в апеляцію, сплатила вже 180 тисяч гривень із бюджету за звернення до апеляції. В апеляційному... І тут їм прилетіло ще 120 тисяч. 120 їм ще до цього прилетіло. 120 вони оплатили, потім ще 180. Це вже 300 тисяч бюджетних грошей. Ну, просто нікуди. Просто в нікуди пішли. Цього разу суд прийняв справедливе рішення. Так, я вважаю так.
Чи завжди, коли ви бували учасником процесу, суд приймав справедливе рішення? Ну, чесне, справедливе, законне рішення. Наприклад, взяти, ну, там, не ваш приклад, а взагалі практику там, юридичну. З 10 судових рішень, скільки рішень справедливі, чесні, законні, скільки незаконні? Ну, судове рішення у нас за законодавством має силу закону, тому законність, судове рішення, воно є апріорі законне, яке набрало законної сили. Будемо вважати так. І все-таки я вважаю, що суд на те й покликаний, щоб відновлювати справедливість, відновлювати законність. І це їх покликання, і це їх робота. Завдання адвоката, представляти одну зі сторін в процесі. Втім, дуже часто існує думка, твердження, позиція, що судова влада, наприклад, як та ж і журналістика, вона продажна. І завдання адвоката, який би він там не був адвоката, правильно там смотивувати, правильно там, грубо кажучи, занести гроші до судді. І адвокат, який робить це успішність, який може до більшості там судей занести правильно гроші, він є і успішний, якісний адвокат. От з такою тезою, з таким твердженням, що ви можете сказати? Правильно, неправильно, коректно, некоректно? Ну, я сподіваюся, що це твердження некоректне, як і стосовно журналістики. Але на сьогодні я йшла до вашого ефіру. У нас на сьогодні існує адвокатська монополія в країні. Вона на рівні Конституції затверджена з 2016 року. Адвокатська монополія? Що це таке? Адвокатська монополія на представництво в суді. Тобто сам я прийти до суду? Сам може прийти до суду кожен. Саме представництво, воно не заборонено. Але раніше, до 2016 року, вона у 2016-му введена і поступово вводилась. Спочатку в касаційному суді не могли, крім адвокатів, потім в апеляційному. З цього року вже взагалі в судах не можуть представляти інтереси сторони ніхто, крім адвокатів. Раніше це могли бути прості юристи, могли бути люди без юридичного образування за довіреністю, якщо вони мали таку можливість представляти. Інтереси. Це добре для юристів, для адвокатів це добре? Я вважаю, що це взагалі добре для професійної адвокатської допомоги, тому що вона в першу чергу повинна бути професійною. Це така моя думка. Так само, як коли ми звертаємось до медика, ми хочемо, щоб нам послуги були надані професійно. Ви не вивчите, ви прочитаючи атлас анатомії людини, ви не зможете робити операції. Ви не зможете. Повірте, там... прочитавши кодекс, ви також не зможете. КПК. Це так вам здається, тому що є такі от ситуації. Я взагалі спеціалізуюсь на адміністративному процесі, от таких от справах, там штрафи з державними органами. Є люди, які там спеціалізуються на кримінальному праві. Є в мене колега, дуже гарний кримінальний адвокат, який звернувся до мене за допомогою саме у такому штрафі в суді з держпрацею за штраф. І він є адвокат, професійний, практикуючий, але ось саме в адміністративному процесі він був перше. І зовсім інший процес, людина розуміє, що таке право, що таке процес в іншій галузі, але тут не розуміє. Тому я все-таки за те, щоб правова допомога була професійною і поступово, я думаю, буде виокремлюватись люди, які професійні у кожному процесі, тому що я вважаю, що не може людина бути професіоналом і в цивільному процесі, і в адміністративному, і в кримінальному. На мій погляд, це неможливо. Ви маєте справу з якими у судах, яким напрямком ви займаєтеся? Тобто інтереси сторін, з якого права ви представляєте? Ну, не право, а от справи якого? Я зрозуміла. Берете, зараз я переважно, у нас є адвокатське об'єднання, у нас кожен партнер відповідає за свій напрямок. Я відповідаю за адміністративні суди. Що таке адміністративне? Яке це порушення? От хто до вас може? До мене може, це людина, скаже, суди я з органами влади. Когось вбив, так, я щоб не прийде. Ні, це кримінальне, це до іншого нашого партнера. Ми там хочемо розлучитися. Розлучитися – це цивільне. Це також. Це хто, от є такі що напрямки. Має напоїти, щоб до вас прийти? Кому стане там нагоду? Коли права людини або юридичної, або фізичної особи, скажімо так, порушені з боку представників влади. Щоб так було зрозуміло. Тобто влада щось має зробити, цього не зробила, ось тоді вони звертаються до вас. Так.
в Україні існує така думка, що коли виникає суд, коли там, якщо людина щось, що має зробити суд? Ну, тобто більшості спитати громадян, глядачів, що має зробити суд? Він скаже, що суд має покарати чи не покарати, з'ясувати, винна людина чи не ви, там, покарати, не покарати, там, відправити до в'язниці чи не відправити, або там розділити майно, яке там діти не можуть, чи там чоловік та жінка поділити, які розлучаються. Це дійсно так? Чи суд, судова влада, вона є більшою за своїм складовою значенням і більше може користі принести? Так, звичайно. Судова влада є значно більшою. Ясно, що у свідомості суспільства суд – це щось таке насамперед пов'язане із кримінальним злочином. Так, яке треба входити десь під арешт, да, в тюрму посадити. Оце асоціюється із словом «суд». Але це судові процеси, вони є значно ширшим. Будь-яке право, яке порушено у фізичної особи, у юридичної особи, може бути предметом його відновлення в суді. От, скажімо так, це дуже-дуже широке поле. Ну, дивіться, якщо у людини там немає опалення, треба щось полагодити там у багатоквартирному будинку, треба щось зробити. Куди звертаються? Там до депутата, хтось звертається до міського голови, там до райради, міської ради. Це позасудове вирішення проблеми. Хтось звертається до там президента, до Кабміну, там до Верховної Ради не звертається. Щоб там влада, ну це дійсно органи влади, які можуть щось вирішити. Тим не менше, чомусь громадяни не розуміють, що є така гілка влади, як судова. О, чому немає такого активного звернення для вирішення своїх проблем до суду? Чому люди цього не роблять, не звертаються? Судова влада, вона ж не може підміняти своїми функціями функції тої ж самої там, виконавчої наприклад, влади. Орган влади має надати там публічну інформацію, має надати, але він іноді її не надає. Коли він не надає, він вже порушує право. Коли є оце порушення права, тоді і можна звертатися до суду. Якщо ж немає опалення, опять же, з якої причини немає опалення? Ну, приклад, наприклад, до кого якась комунальна там функція, яку має виконувати там управляюча компанія, там, наприклад, в жовчих там травити крис, ганів прибирати, вони це мають робити. Так. Але вони, наприклад, цього не роблять. Люди жаліються і пишуть там до мера, до депутата. Хоча вони можуть звернутися до суду. Суду, який зобов'яже там виконати договір. Условно говоря, який є між... Чому в Україні така практика не розвинута? Якщо ми там будемо дивитися серіал, там, серіали, фільми Сполучених Штатів Америки, там постійно звертаються до суду, і постійно там суди, там у них найбільш такі величезні будівлі, і вони там суди працюють більше працюють, їх там більше судей, вони працюють більше, ніж в Україні. Чому в Україні нема такої практики? А ось я думаю, це саме тому, про що ми з вами розмовляли до цього, про те, що немає професійної правової допомоги. Людина сама не знає, як звернутися до суду. Їй, щоб звернутися до суду, треба спочатку знайти адвоката. Де його знайти, ніхто не розуміє. Так, ну, в інтернеті там... В інтернеті забити, там дуже багато випадає, можна зайти в реєстр. Все це для людини ускладнює процедуру звернення до суду. Як тоді знайти, наприклад, я, людина хоче купити собі там мобільний телефон, там смартфон, вона заходить на різні сайти, там інтернет, і Ютуб, дивляться огляди, читають відгуки про них, і там... беруть чи не беруть, там порівнюють. Ну, я вважаю, що не можна там зайти в Google, написати там Олена Дненко. Ні, я просто адвокат Дніпро. Да, адвокат там не буде так, як про мобільні телефони чи ноутбуки. Як знайти, тобто без реклами, тобто не називайте там конкретні фірми, просто як знайти якісного адвокат, який там представить інтереси. Давайте, на що треба звертати увагу? Так, я вам розповім про практику, як про те, що ми на початку з вами говорили, коли благодійний фонд оштрафували на дуже багато мільйонів, вони також, звичайно, шукали адвоката. Чесно кажучи, як вони потім мені самі розповідали, вони більше десятка адвокатських фірм обійшли у нашому місті і зупинилися на нас. Чому так? Тому що є певний, мабуть, контакт клієнта-адвоката. Це
дуже багато залежить від особистості сприйняття одне одного. Від того, що є, чи є якісь рекомендації. Вони мене запитують, хто вас може порекомендувати. Тут ці адвокати, вони передаються із рук в руки, повірте, хороші адвокати. Вони не потребують такої широкої реклами, щоб там висіли борди. Це від клієнта до клієнта отак от поширюється. Це така дуже специфічні послуги, і просувати їх, рекламувати – це також дуже специфічно. Як людині знайти якісного адвоката? Стати там перед будівлею там Бабушинського чи Кіровського суду, там шукаю там якісного адвоката? Взагалі-то біля будівель судів районних дуже багато адвокатських контор, які спеціалізуються саме на районних. Які несерйозні адвокати, ну, вони там мають освіту, але туди не ходили, там купували, таких дуже багато. Ринок адвокатських послуг, на жаль, в нашій країні дуже непрофесійний. Від цього і формується і ціна за адвокатські послуги. Ви можете знайти адвоката, там, умовно кажучи, за 500 гривень, який піде вам у засідання, а інший адвокат скаже, у мене там погодинна ставка, не знаю, 100-200 доларів. Від цього залежить і якість наданих адвокатських послуг. Але і тут не завжди. Тому якогось уніфікованого рецепту єдиного, як звертатися, як знайти гарного адвоката, крім як звернутися до мене, я не можу дати. Скільки, ну, людина хоче захистити свої права, так, які там, адміністративні, ну, кримінальні, це, тобто тут у неї нема вже вибору, вона має їх захищати, якщо там в чомусь звинувачують, так, або там громадянський процес, там людина теж має доводити свою позицію, вона не може, там, все, оце суд, його не минути. Так. Але людина може звертатися чи не звертатися до суду, там якісь там адміністративні свої права має захистити. Що їй треба зробити, що треба зробити там, щоб звернутися до суду, які пройти етапи? Там, знайти адвоката, чи знайти адвоката і все далі все робить адвокат? Так, знайти адвоката, в тому-то ще є надання правової допомоги. Ви знаходите адвоката, укладаєте з ним договір на надання правової допомоги, і далі все робить адвокат. Це ж вся суть в цьому. Якщо людина хоче звернутися до суду за поновленням своїх порушених прав самостійно, їй треба підготовити насамперед позов, позовну заяву. До позовної заяви є ряд вимог. Опять же, то, що ви кажете, прочитати коментований кодекс і скласти позовну заяву. Ну, можна спробувати, але суд може не прийняти, якщо вона не буде відповідати тим вимогам, яким вона потрібна, щоб відповідала. Тому просто так сісти і написати заяву, я думаю, що навряд чи. Ну, в інтернеті там хтось писав, хтось там викладає якийсь, як там скачати. Тобто фільм треба купувати, але є такі поганці, які фільми не купують, качають їх з торрентів і не плачуть за це гроші, ролик. Так. Безліч позовних заяв є в інтернеті, це правда. Але, на мою думку, шукати в інтернеті позовну заяву – це так само, як шукати симптоми якоїсь хвороби і лікуватися по Гуглу. Для мене це от абсолютно одне і те ж саме. Питання фінансового, бюджетного характеру, скільки для людини, для громадянина може коштувати от таке звернення за допомогою адвоката до суду, скласти там позов, представляти інтереси, який може бути бюджет? Так, ця фінансова складова, вона також, мабуть, впливає на те, що ви запитували раніше, чому у нас не розповсюджена аж так, як в Америці, звернення до суду. Мабуть, ще й тому, що загальна купівельна спроможність, загальний рівень доходів населення, він у нас досить таки низький. А послуги адвоката, вони, звичайно, коштують у кожного різні ціни, але у кожного своя ціна є. І крім того, щоб звернутися до суду, людина зобов'язана буде сплатити судовий збір. Судовий збір у нас прив'язується до мінімального соціального... Прожитковий мінімум. Мінімальний прожитковий мінімум, так. Він становить у нас у 2019 році 1921 гривню. І в середньому, скажімо так, якщо брати, то це буде
або 1,5% від суми позову, якщо це матеріальний позов там, у господарському процесі, адміністративному, цивільному, або якщо це не матеріальний, не майновий позов, то це буде прив'язано до оцього мінімуму. І це буде саме дешевше, мабуть, там 768 гривень, це за розлучення, наскільки зараз я пам'ятаю, так по пам'яті, в цьому році. Сплатити державі треба. Сплатити державі, але якщо це у нас є господарський спір, якщо там одна сторона поставила іншій по договору якусь продукцію на певну суму, там на якісь мільйони, то це у нас буде 1,5% від тої суми, яку сторона хоче взискати, і це вже буде така конкретна грошова сума, але також вона має максимальне обмеження, це зараз 600 там, чимось тисяч гривень, це максимальне обмеження по судовому збору. Послуги, там, наприклад, адвоката, давайте середню, там, так. Самий такий, найдешевший поганенький адвокат і такий найякісніший адвокат, найдорожчий. Я не можу казати, чи поганенький він, чи не поганенький, але суми адвокатської допомоги, за адвокатську допомогу дуже різняться. Якщо це якась корпорація світова, там можуть бути космічні суми в доларах. Якщо це якийсь адвокат, який тільки-но став адвокатом, напрацьовує собі практику, це може бути і безкоштовно в деяких випадках. Тобто він буде на ім'я, там, ради харчів працювати? Ради харчів. Ми в своєму адвокатському об'єднанні також намагаємось брати певні соціальні проекти, де ми надаємо адвокатські послуги безкоштовно. Ну, є в нас такий напрямок. Також, я думаю, молоді адвокати також вчаться і можна знайти, ну тут же що людині потрібно, або їй потрібна якість, або їй потрібно, щоб хтось вчився, і це устраює обидві сторони. Тут вибір кожного. Який треба людині мати бюджет, щоб захистити там свої інтереси, наприклад, з ненадання публічної інформації, наприклад. Ненадання там ЗМІ публічної інформації. Ненадання ЗМІ публічної інформації. Ну, приклад, тобто, ну, ЗМІ ось там так. Не дали якісь там... 1921 гривню ми платимо судового збору в суді першої інстанції. Якщо далі ми підемо в апеляцію, це у нас буде вже 150% від сплаченого в першій інстанції. У Верховному суді це вже буде 200%. Ось рахуйте, це тільки по судовому збору. Що стосується послуг адвоката, скільки може коштувати позовна заява, я зараз не буду рекламувати, звичайно ж, наші ціни в нашому адвокатському об'єднанні. Ні, не кажіть. Да. Якщо взяти, допустимо, 5 чи 7 адвокатських об'єднань, скласти і поділити їх на 7, от середня сума яка? Гривня, 2000, там 10 000. Хтось може взяти тисячу гривень за написання позовної заяви, а хтось скаже, я потрачу на неї там 2 години, а моя година стоїть там $300. Таке питання, яка сума буде, значно, що це замала сума, не, а яка сама буде за велику? Я думаю, що якщо постаратися, то за 1000 гривень у такому спорі позовну заяву напишуть. І якщо ці суми скласти, вони там, громадянин їх сплачує, так. Якщо він своє справу виграє, якщо виграє, то ці гроші йому повертає інша сторона, яке так, право... Так, він просить суд, щоб правові ці розходи на винну сторону, скажімо так, поклали. Ну ви як, наприкінці, як юрист, як адвокат, порадите людям звертатися до адвокатів, до судів, щоб захищати свої права, чи обходити їх і чекати, що справедливість прийде? Ні, звичайно, я пораджу звертатися і до адвокатів, тому що, повторюсь, правова допомога, вона повинна бути професійною. І, звичайно ж, за порушенням свого права ви повинні звертатися до суду, якщо воно вже порушено. Воно навряд чи само собою як-то вирулиться. Тобто це можна і справедливості можна досягти. Так, да, спасибі. Я в цьому впевнена. Так, все, спасибі. В гостях у нас була Олена Диненко, юрист і практикуючий адвокат. І якщо у вас порушені ваші права, ви вважаєте, що ваше право якось порушення, не бійтеся, звертайтеся до судів. Своє право у судах можна відстояти. На все добре, до побачення.